Це команда BLG проти команди GG, матч номер 5, драфт, який може вирішити повністю всю гру і суперника для BO5. Тож, що буде у нас з драфтами? Перший драфт у нас буде для Біна, перший пік, точніше, у нас буде для Біна команда BLG обрала для себе синю сторону, та розкричався, але ми подивимося, що у нас візьме для себе команда BLG. Сайлас, Рейкан, Атрокс у нас забанений для GG, Джакс, Рената та Зай у нас забанені для GG. Рамбл перший пік. Як я й казав, треба брати першим піком Рамбла. І тепер GG треба думати, як вигравати цього Рамбла, як вигравати Рамбла від Біна. Рамбл дуже нанково зараз грає на цьому Worlds. І враховуючи те, що зараз ця гра буде вирішальною, GG треба щось для себе взяти. GG вирішили піти з шляхом зшає, GG обирають у нас для себе Гнара, і, скоріш за все, вони пікнуть для себе Вай. Але, можливо, команда GG придумала щось інше на цей пік. Так, Гнар та Вай у нас в топсайді. І тепер питання до Шуна. Що він пікне проти... П'ятий, Джарван четвертий. Я навіть розчигався. Так, п'ятий, Джарван четвертий і Оріана проти Акалі. Ну, ви знаєте, враховуючи те, що я дуже полюбляю Акалі, мені дуже хотілося б, щоб Чові виграв, але не знаю. Ну, подивимося зараз, як буде у нас грати команда GG. Хороша Чові у... Хороша Акалі у Чові є. Тож, в принципі, враховуючи це, команда GG обрала для себе хороший топ-сайт, я б сказав би. Кейтлін і Наутілус у нас забанені. А у мене таке питання. Да, ви забанили Наутілуса, але ви хочете якийсь пік для себе більш вигідний? Офеліуса нас банять тим часом для GG, точніше для BLG. BLG у нас залишається останній бан в бот, і можливо це буде Кайса. Знову. Ні, Каліста. І Пейс обере для себе Кайсу. Ви віддасте просто так Кайсу. Ви заберете Кайсу, GG заберуть у нас Кайсу, а он забере у нас Рел. Або Алістара. Враховуючи те, що у Она Алістар, в принципі, ще не поставили. Може, в принципі, Рел від Она можна очікувати. Треба Рел від Она. Що у нас пікне Он? Сцена Таункетч буде у нас від Елка та Она і проти Кайси. Проти Кайси в лінію з Рел. Це буде прямо лінійно, звісно, але... Давайте Рел. Так, у нас сцена Таункетч проти Кайси Рел в матчапі за вихід у півфінал Worlds. Скажу вам, що Рамбл танковий. Рамбл проти Дорана виглядає чудово. Доран, я не знаю, як буде відігрувати на цьому Гнарі. Але одразу скажу, що Рамбл виглядає краще, ніж Гнар, але враховуючи, незважаючи на те, що Гнар зшає вже грав проти цього Рамбла і вигравав у нього. Тож подивимося, що
видумає у нас Доран на своєму нарі. Джарман 4-й проти Вай. Я не знаю, Шун що придумає на своєму Джармані 4-му, але питання, що буде робити він на ньому. Тому що проти Вай він минулого разу стояв поганенько. Оріана цікавий пік, Оріана цікавий пік, Оріана цікавий керрі пік проти Акалі, але ми бачили, як Акалі розігрувалися в матчапі минулому. І питання, чи зможе у нас Оріана відіграти так само сильно, як відіграла у другій мапі. Ну і сцена танкетч проти Заї Кайсирел. Сцена танкетч проти Кайсирел виглядає сильно. Виглядає сильно. Тож подивимося, що у нас зроблять команди. Матч останній. BLG проти GNG розпочато. Нагадаю, BLG на синій стороні, GNG на червоній. Так, на левел 1 у нас поки що ніхто не бореться. Елк просто стоїть у кущах. Шун, левел 1 проти Пената. Шун у нас ледь не зайшов у ворожий ліс, не забрав пару тваринок та золота від Пената, але Пенат стоїть живий та здоровий. When your tournament life is on the line, the random thought that I had is, imagine you're Shun and you just played 5 games of Java. Так, ну що, допомагають у нас забирати для себе одну тваринку для себе в обох кущах, точніше в лісі обох команд. Так, ну що, Елк у нас розпочинає відстріл по кріпам. Більш успішно це робить Делайт. Делайт зачіпляє у нас Елка, стріляє Елк по двом гравцям. Прекрасну лінію у нас вистрілилися Бейс та Делайт. Настільки, що Елк вистрілив по їм двом, одразу по Пейзу стріляє непогано Елк. Definitely a big risk you take there. Like both Senna and Kench, level 1 is so incredibly impressive, but it allows Pays and the Lights actually Шун тим часом забирає для себе теж тваринку. Перевага по золоту 100 у нас на користь команди BLG. Забирає гострокрив у нас Пенат. Туди підходить, до речі, Шун. Шун хоче забрати Пената в левелі 3. Шун забирає пару тваринок у Пената. Пенат на чверть ХП пробитий, так само як і Шун. І одразу у нас розпочинає робити тиск на Пенаті. Шун продовжує битися проти Пената. Шун у нас бореться проти Пената на левелі 3. Хоче знову його знайти для себе. Трошки лайфліду Пенат знаходить за рахунок пиріжечка. Доран тим часом притискає Сябіном. Чові, до речі, пробити на чверть. Доран. У нас Доран знаходиться дуже близько до своєї вежі. Доран флешаут. Вежу забирає для себе у нас тим часом Рамбл для себе цей кіл. Мінус 1 для команди GNG. Пенат зайшов у цей файт не досить успішно. As mentioned, the Rumble, I think, has been such a big impact, or has had such a big impact in this series. Давайте ще раз подивимось. Шун просто сидить у кущах. Шун просто хоче зачепити Дорана. Третій левел. Четвертий левел Шоубіна. І Доран знаходиться біля вежі. Не попіймав його своїм гачком. Шун одразу просто ігнайтом попадає бін по Дорану, і Доран вмирає. Так, ну що, і Пейс та Делайт тим часом дуже сильно пробиті на боці. Можуть забрати першу пластину для себе команда BLG.
Дженджі поки що будуть розмінюватися драконом, скоріш за все. Дженджі у нас на позиції біля дракону, до якого 30 секунд, хоча Пенат готовий зустрічатися обличчям до Елка та Она. Пенат у кущах. Пенат готується у нас, тим часом застанюється у нас Делайт. Елк розуміє, що позаду знаходиться Пенат. Елк стріляє по Пенату, стріляє достатньо добре. Там Кенч одразу вийшов з оточення від Пейза та Делайта. Шун тим часом знаходиться у лісі. Шун знаходиться у лізі до дракону, який вже в лайві. Біля дракону. Чові? Так, Доран. Доран дуже бідно виглядає він проти Біна. Він на рамблі це потужний пік. Парочку предметів збирає для себе Оріана. Делайт та Пейс у кущах. Але там у лісі Шун готується зустрічати. Тим часом Чарман четвертий робить у нас... Не робить у нас дракона. Бін. Он. По ньому робить приголомшлення Делайт. Пейс хоче вистрілити в декількох міньйонів біля ворожої вежі команди BLG. Ягао знайшов тим часом фланг. Чові тим часом у нас стоїть, не рипається. Он та Елк тим часом чистять у нас позицію на міньйонах. Пластину у нас забирає команда Дженджі. Бін готується зустрічати фейс-чекати Чові. Хоче знайти невеличку інформацію для себе в кущах. Але таким чином викрив свою позицію у нас Бін. Елк тим часом допомагає Шону забрати цього хекстекового дракона. Хекстековий дракон забраний. Ягао. Ягао у нас бився проти Чові. Ягао по Чові не попадає. Так, ну що, 40 секунд до Герольда. Елк один стоїть проти Пейза та Делайта. Б'є кріпів непогано. У Елка, здається, сцена за потужність така ж сама, як і Кейтлін. І мені здається, що Елк може відіграти на своєму персонажі досить добре. Так, він розуміє, що треба трошки повертатися на свій топ. Іде до Дорана. Доран в мегаформі. Делайт та Пейс трохи піджимають ворожий ботлейн команди BLG. Але на Герольді у нас стоїть... А де Джарван четвертий? А, Джарван четвертий ресетився. Герольд ще стоїть. Ягао на фланзі. Ягао має вже шоквейв. Делайт тим часом готується зачепити Ягао. Це може бути небезпечним моментом для команди BLG, тому що два гравці поки що не мають інформації по Делайту. Делайт просто виходить. Не знаходить поки нікого. Пейс тим часом може втратити пластину на своїй вежі на боті. Так, ну що, вежа, пластина нас падає, пластину нас забирають, плюс 88 для кожного. Пенат тим часом забирає для себе Герольда. Шон
Шун зайшов до потлейну. Тим часом Герольда у нас потихеньку закінчує пенат. 2 хвилини у нас від пената та на Герольді. І пенат забирає у нас цього Герольда. Скоріш за все поставить у нас Герольда на топ. Команда GG. Так. I was also just kind of like looking across the minimap, looking for things to Пенат, talk about. 7-й рівень. It's a 6-й very, рівень, like, Джарван dead state, 4-й. you know, where, Але при цьому Джарван 4-й має there aren't асист. a huge Джарван amount of скейлиться opportunities погано. either side. It's very difficult to tank bot Це lane. 5-й Джарван I think 4-й on від both sides, because Шуна, what real нагадаю. threat do you have with a Senatarm Kench, but at the same time, what threat does Gen G have into Senatarm Kench? Mid lane, there are possibilities. I think if anywhere, I think Gen G could look to be more proactive around mid. At the very least, forcing a Пенат. flash out from Yagao, then gives Так, Chogi він more kill знайшов potential. Дорана. Доран у нас не в Whereas мегаформі. BLG, I think if they wanted У to Дорана play скоро around і anyway, з'явиться they're мегаформа, looking at але top не lane, and скоро. Shun is hovering around Але that там також very Делайт. much. Delight is there to cover. But this is what I mean by a dead state, is that like every Тож potential play, I разом was з like, oh, maybe they Пенатом, can make a play for top. What's happening? Someone's there разом to з cover. Шуном Maybe mid, він someone's there to вирішив cover. не Both teams kind of like, чистити when you're in this цього state, when you've Дорана. got 5 games on stage, well 4 I should say, into your Так, fifth, ну що, Доран. you're just ultra Доран aware у of нас what's going on on the проти map. Біна. Він в Квалайса прожимає, але тим часом зачіпляє його Шун і стріляє по 2 гравцям. У нас Сена. Не забирають вони цього Біна. Він у нас 9-го рівня. Флешаут у нас та Ігнат витратив. Але за рахунок того, що Елк вистрілив, у нас Бін живий. 1-0 поки що у нас по кілам. Тим часом Шоквейв. Шоквейв від Ягао зробився непогано. Доран та Пенат давлять у нас поки що вежу на топі. Тим часом Шун. Шун може зробити соло-кіл на Дорані. Шун. Розуміють, у нас команда BLG, яка у нас слабка лінійка у команди Gen G. Чемпіони Кореї поки що виглядають в'ялими. Елк та Он тим часом стріляють по Пейзу. Пейс тим часом сильно пробитий Сеною. Ягао. Так, ну що, Бін у нас в центр позиції. Елк та Он у нас тим часом бореться проти Пейза і Делайта. We've even seen it in this game, right? TP? Whoa, whoa. Ooh, That's on a ward as well. So they know that Yagao has TP. Oh, it's for the dragon. Ягао тим часом у нас в 5 команда BLG стартує дракона, але ж це не може бути небезпечним для команди BLG, тому що біля вежі вже знаходиться Гнар. Кільського дракона у нас має команда BLG, це прекрасна можливість Рамбл поскейлитися ще вище. Забирає пластину у нас при цьому Доран. Так, ну що, Елк. Ще одну пластину, можливо, забере для себе на боті. Тим часом Доран забирає 2 пластини у нас на топі. Пената можуть також фейс-чекнути у нас Біна, якщо він зайде в файт. Бін не бачить Пената, немає по ньому ніякої інфи. Делайт також знаходиться там. Бін треба відступати. Бін в кущах, але одразу ставлять у нас Герольда команда Gen G, заберуть вежу на топі. Да. Тим часом 2 гравці Доран та Пенат забирають у нас для себе золото. Плюс багато, перша тавер падає у нас на користь команди Gen G. Але це, можливо, не важливо, тому що Герольд наступний скоро буде. А BLG поки що має для себе 1 кіл та 2 дракони. Тим часом Елк разом з Ягао бореться проти
позицію на міду. Тим часом Шун. Хтось, два гравці у нас тепер це Чові та Доран. Чові у нас прожимає туман. Тим часом Пената, тим часом Бін дуже ледве живий. Чові забирає цього Біна. Ой-ой-ой, а тим часом Велка там також знайшли. Делайт чіпляє Делайт чіпляє Елка. Стріляє по ньому дуже сильно. Яйпейс забирає Ягао. Дизастер для команди BLG. Дорана тим часом можуть, до речі, підловити. Вже програють у нас команда BLG Fight. Елк. 2 ТП вирішили повністю всю ситуацію разом з Туманом, Пенатом і компанією. Он тим часом хоче просто розмінятися на вежі на боті, щоб хоча б мати перевагу по золоту. Але для команди BLG буде поки що дизастер. 2 ТП, знайшли Сену. Сена втратила ультимейт і до побачення. Один кіл для Кайси, один кіл для Акалі. Між двома вогнями був тільки що Бін. По ньому пробили всім, що можливо. І Делайт та Пейс підійшли просто до Елка, розуміли це команда BLG, і нічого не змогли з цим зробити. Мінус Ягао і мінус 3 у нас, мінус 2 у нас робить команда GNG. І при цьому ще втрачають Герольда. Бін, Доран забирає ще вежу на боті, але будуть, скоріш за все, розмінюватися вежею. Зачекайте. Стопе. Не вгадав. У нас вежа на Герольд у нас забрали команда BLG і одразу поставили його на топ. Розмінялися 2-2. Вежа на топі і вежа на боті у нас у обох команд перша мінус. Але при цьому Доран відтісняє ця Біном біля другої вежі, яка пробита, до речі, наполовину. Можуть забрати вежу на міду у нас команда BLG. Чові тим часом відправляє кріпів на позицію на вежі на топі. 40 секунд у нас до дракона. Так, ну що, он у нас один. Он у нас один в центрі. До нього підходить Шун та Бін. В 4 будуть, скоріш за все, контестити повітряного дракона. Дрейк Сол у нас, до речі, для команди BLG. Якщо це важливо для команди BLG, цей дракон має бути на віс золота. Але проблема в тому, що Шун, до речі, зрівнюється у нас з Вай. Потихеньку. Пенат, там, до речі, в ноу-віжені, по ньому немає інфи. Пенат, Шун не стартує дракона. Шун відправляє дракона ближче до своєї сторони. Ресетається у нас дракон. Бін. У нас готується заходити в файт. Чові так само. Шун. Все-таки буде у нас повітряний дракон для команди GNG. І це у нас, але це означає, що команда BLG заберуть у нас вежу на міду і зрівняються, можливо, по золоту з командою GNG. Але перевага по золоту досить велика. Чові знайшов його. Он може... Он не сповільнює Чові, не попадає по ньому кушкою. Клюшкою. Делайт тим часом. Ягао, по ньому може потрапити Пенат. Ягао відтісняє його своєю кулею, розуміє, що шоквейв йому зараз не потрібен. Перевага по золоту у нас 1400 на користь команди GNG. Шун.
Шун хоче знайти для себе кіл на пенаті. Шун не знаходить для себе кіл на пенаті. До нашору у нас 50 секунд. Підсилюється у нас он елком. Доран у нас тим часом хоче знайти для себе ще пару кілів. 0-1-2 у нас Гнар проти 1-1-0 Рамбла. Але на 23 пункти у нас має більше Гнар. А це означає, Гнар може станути добре. Last year in the semi-final that Chovy actually lost to DRX. I don't remember if it was Zeka's Akali. I think it was his Silas. Yeah, I think it was his Silas. But to channel that energy, you know, the Zeka energy, to have that carry performance, I kind of respect it from Chovy. It's also Gen G. Чистить просто позицію на міду. Можливо, це буде старт на шора, хоча у нас ресетається Джарван 4. А ні, зачекайте, у нас ресетається Сена. Ягао. Мегаформа у Дорана вже закінчилася. Ягао може потрапити по ньому шоквейвом. Ягао може зробити соло-кіл на Дорані. Не робить соло-кіл у нас на Дорані. Мегаформа хоч і закінчилася, але багато тиску у нас наносить Доран. Like an international title still eludes Chovy. I think it's a pretty interesting discussion. Not that we're going to have it here, but it just goes to show like how high of a pedestal this man is put on. But in any case, the Baron is alive. Dragon now spawning in about 2 minutes' time. BLG, a lot of weight on their shoulders as well. Пенат у нас забирає своїх гострих клювів. Позиція на нашорі для команди GenG відкрита. Але, скоріш за все, команда BLG будуть разом з командою GenG очікувати дракона. Хоча Доран просто чистий твердий. І разом з Шуном. Шун розпочинає у нас на шора. Шун в ноувішені. 5 гравців команди BLG у нас стартують на шора. 10к. 9к. 8. 9к. Забейтено у нас на шора у нас команда Gen BLG. Тим часом Доран сильно встряв. Доран виходить з цього файту. Тим часом Чові може забрати вежу. Але знову у нас стартують команда BLG на шора. Мені здається, що GenG зробили певну помилку. Тепешиться у нас тим часом Чові. 6к. 5к. 4к. 3к. Еквалайзер. Це прекрасна можливість, щоб взяти для себе кіл. Делайт може застанню. Делайт у нас вбиває Шун. І у нас тим часом Педатака також можна вбити. Педата вбиває. Ульта по нікому не попадає від Сени, але даблкіл у нас Чарван робить. І можна також забрати Дорана. Не забирають у нас Дорана, хоча... Ні, не забирають у нас поки що Дорана. Але на шора на цьому поки що стартувати не зможуть. Вони заберуть для себе повітряного дракона. Давайте ще раз подивимось. Чові заходить у файт. Делайт хоче зачепити 2 гравців. Делайт заходить у файт. Еквалайзер. Делайт зачіпляє 3 гравців, але Делайт хоч і застанюється у нас Делайт, але там живий Рамбл, живий он. Б'ють по пенату. Чові забрав Біна. Тому команда BLG вирішує не стартувати дракона. На шора. 3-3 у нас поки що по кілам у BLG та GenG. Тим часом Чові. Ой-ой-ой-ой. Команда BLG зараз може потрапити в невигідне положення. Тим часом Гнар ще не в мегаформі. Гнара можна вбити. Гнар у нас дуже сильно потрапив. Гнар в Guardian Angel. Еквалайзер у нас ставиться по 4. Але виходить у нас команда GenG. Чові у нас в стоп-вотчі. Чові забирає у нас Оріана. Ягао робить у нас кіл на Чові. Це наш шор для команди BLG. Але при цьому розмін на повітряного дракона все ж таки зробить у нас команда GenG.
І одразу виходять у нас на Нашора. 7К не закінчують у нас Нашора команда BLG. Хоча ніхто не заходить до Нашора. BLG забирає цього Нашора. Повітряні дракони проти гірського та хекстекового драконів команди Gen.G. Що відстряв? Да. Шун міг би забрати Дорана. У Дорана мегаформи ще не було. Навіщо він виходив у цей файт? Трошки зачекав, щоб у нього була мегаформа, і потім продовжував цей файт. Знайшли для себе Чові. Чові в стопвотчі був, і до побачення. Ну що? Розмінюється у нас Gen.G і BLG. Так, ну що, заберу для себе вежу на міду. BLG у нас вже потихеньку забирають вежу на міду. Чові може оточити гравців команди BLG. Тим часом Пена там розгулюється. Що ти там гуляєш, шановний пан Пенат? Пенат. Не попадає по ньому Ягао. Ягао треба було ставити шоквейв в іншу сторону. Шун у нас тим часом б'ється проти Делайта, тим часом бореться проти нього Вай. Ой-ой-ой, в чотирьох у нас просто зайшли на Джарвана четвертого. Шун просто заруїнив катку команді BLG. Зараз прекрасна можливість, щоб розвернутися команді Gen.G на вежу на міду. Але тут Бін, тут Гігабін на Рамблі, який 1-2-3 вже. But I'm not sure they can get much off the back of it. It's been a recurring theme as well. I think in this series, the Baron power plays every single time a team tries to push just a little bit too far forward. There have been counter plays. Так, ну що? Бін забирає для себе черепашку. Елк та Он тим часом у нас ідуть та маршрують на топі. Там Делайт. Делайт разом з Пейзом. Доран тим часом там один. У Дорана мегаформу ще немає. Доран половина до мегаформи. Доран потихеньку може входити в мегаформу. Доран. Елк тим часом стріляє по вежі, стріляє непогано, стріляє на чверть хп, під Нашором все ще вони 25 секунд. Делайт знаходить Шуна, можуть забрати Шун Делайта, забирає для себе вежу на топі. 5-4 по вежам на користь команди BLG. 15 секунд у нас до закінчення дії Нашору. Тепешиться у нас тим часом Чові у нас там один. Чові вакапнули, Чові можуть забрати. Бін за рахунок свого Рамбла, який танковий. Прекрасний ультимейт від Шуна, еквалайзер від Біна. І ой-ой-ой, мінус у нас мідлейнер. У нас продовжують пушити команда BLG. Вежі Т4. У нас вейв пішов, Доран в невигідному положенні. Т4 у нас теж в невигідному положенні. Перша Т4 у нас падає. Друга Т4 може також пасти, але тим часом Делайт зачіпляє 3-4. Делайт може застрілити всіх, але Делайт побирає і можуть розвернутися у нас по Пенату, але Пейс у нас забирає для себе кіл на Рамблі. Ой-ой-ой, Елк, Шун та Ягао та Он виходять з цього тімфайту, який у нас відбувався з рахунком 1-3 на користь команди BLG. 7-5 на користь команди BLG у нас відбувається. Повітряний дракон у нас встане через 50 секунд. Але кілів знайшли для себе команда BLG. Макапнули Чові. Одразу Бін його знайшов і Джарван четвертий вирішив просто розігратися від Пената та Делайта. У Пената, до речі, не буде флаша. А це означає, що команда BLG може відіграти цей файт на свою користь. Gen.G, в принципі, треба брати цього повітряного дракона. Якщо команда Gen.G забере повітряного дракона, в принципі, вони можуть щось розраховувати у цьому файті. Але Рамбл танковий, просто не пощастило те, що
команда Джанжі не забрали, забанили цього рамбла першими. Вони вирішили забанити когось іншого. Заю. Так, ну що, повітряний дракон. Дрейк Сол у нас на користь команди BLG. 50 секунд у нас до нашору. Але команда BLG, скоріш за все, буде йти та муштрувати у нас вежу на боті. Вежа на боті у нас в невигідному положенні. Вежа на боті у нас падає. 8 веж має на своєму рахунку команда BLG. They fought back the series once already. After game 2, they looked done and dusted, buried in the dirt. But game 3, game 4, they gave it their all, and now once more. І вежі у нас І всі вежі у нас голі. От навіть один тавер забрали Т3 і інгібітор у нас команда BLG за рахунок нашору. У нас у команд Black Cleaver у нас тим часом та стопвотч у Бената. Так само стопвотч у нас, до речі, у Джарвана 4-го. Команда BLG, до речі, в новіжені фул. Тим часом знайшли Делайта. Делайта може нас забрати. Делайт за рахунок еквалайзера у нас зачіпляється. Тим часом у нас 3 гравці заходять у файт. Але тим часом один вмирає. Забирає у нас Кайса Сену. Тим часом Джарван 4-й. Який же Джарван 4-й танковий? У нас тим часом он забирає Пената. І зможуть забрати Чові. У нас єдиний, хто живий, залишається Доран. У Дорана немає мегаформи. У Дорана можна забрати. Доран не виживає. І це означає, що команда BLG може забрати цього нашора. Хоча команда ресетається. Команда ресетається 11-6 на користь команди BLG по кілам. Хоча Дорана знайшли, Дорана можуть взяти. Дорана не забирають. Дорана не забирають. Дуже добре плигає. Проблема в тому, що у Дорана скоро з'явиться мегаформа. У Дорана скоро з'явиться мегаформа. Там тим часом Шун разом з Оном б'ють Нашора. Нашор у нас 12к. Єдиний, хто у нас вийшовши, це Доран. Доран уже мегаформу підробив. Доран підробив мегаформу на топі біля свого Нексусу. Але Нашор у нас на користь команди BLG. Делайта підловили, Делайт там розгулявся. Бін у нас одразу прожав по ньому еквалайзер. І Делайт одразу у нас пішов мінус. Та знайшли для себе мінус і Кайса, але Бін там танк, якого знищити поки що не можна. Стопвотч також у нього і те був. Просто розвернулася по Чові, просто розвернулася по всім гравцям, окрім Дорана. Тим часом у нас BLG тепер під Нашором, під 3 драконами, під Дрейксолом. У них 2 хвилини 15 секунд Нашор. Всі гравці живі. За рахунок того, що команда BLG у нас під Нашором, команда може муштрувати до Нексусу. The organization's first world championship, but been looking to return to the finals. Елк та Он у нас будуть, скоріш за все, бити вежу на міду. Тим часом Делайт знову сильно встряв. Делайт дуже багато розгуляється там. Тим часом Елк розстрілює там всіх. Тим часом робить прекрасну ульту Джарван 4, хоча у нас Гнар тим часом добре розігрався. Ой-ой-ой, Пейс та Доран у нас тим часом. Ягао зробив для себе ще один кіл. Мінус лісник команди Дженджі. 12-6 у нас поки що 12-6 у нас поки що йде по кілам. Інгібітор на міду у нас падає. Попадають у нас Кайса по комусь. 4 у нас дефають вежу Т4. Застання вежа Т4 у нас може впасти. У нас тим часом Шун Джарвана 4-го. Джарван 4-го Дора. Тим часом у нас з'являється мегаформа. Бін розуміє, що його треба бити. Бін забирає разом з сценою Джарвана зачищає Гнара. І це може бути закінчення гри. Дженджі програють цей файт. Дженджі, які чемпіони Кореї, вилітають з турніру і програють за рахунком 3-2 команді BLG. Я розумію фанатів, я розумію, що команда Дженджі була
сильною на цьому турнірі. Я розумію, що команда GNG виграла з рахунком 3-0 швейцарку, але команда BLG цього разу була сильніша. Рамбл, Біна та Джарван Шуна. Вітаю команду BLG з цим виграшем. На цьому в мене все. З вами був Маестро Ель Чіно. Побачимося далі. Що він, на превеликий жаль, без титулу знову.